Всіх вітаю! Сьогодні готуємо класичний заварний крем. Густий, ніжний і без жодної грудочки. Ідеальний для медовиків, наполеона, еклерів та іншої випічки. Починаємо! Нам знадобляться яйця, цукор, ванільний цукор, борошно, молоко та вершкове масло. Беру каструлю з товстим дном. Це важливо, щоб крем не пригорів. У каструлю додаю 2 яйця, цукор і ванільний цукор. Перемішую вінчиком до однорідності. Додаю борошно. Ще раз добре вимішую. Тепер тонкою цівкою поступово вливаю тепле молоко. І постійно помішую, щоб не було грудочок. Ставлю крем на невеликий вогонь і безперервно помішую вінчиком. Маса починає густіти. Тут головне не відволікатися, бо заварний крем цього не пробачає. Як тільки з'являються перші бульбочки і крем закипає, одразу знімаю з вогню. Додаю вершкове масло. Перемішую лопаткою до повного поєднання. Порада. Якщо потрібно швидко охолодити крем, перекладіть його на широку тарілку і час від часу перемішуйте. Так не утвориться плівка. Я ж накриваю крем плівкою в контакт і залишаю охолоджуватися. От і все. Ніжний гладкий заварний крем готовий. Зберігайте цей спосіб, бо він завжди виручає. Якщо відео було корисним, підтримайте його вподобайкою. Смачних вам рецептів, добра та достатку!